В нашому житті на все є свій час. Чуємо сьогодні в першому читанні з книги проповідника дуже актуальне слово для нас в стані, в якому ми є зараз, в часі війни, де автор говорить, що є різні періоди в нашому житті, і на ці періоди є свій час. Є така тенденція деколи в християн, що потрібно бути завжди радісним, потрібно бути завжди усміхненим перед всіма, щоб ніколи не показати, що мені може бути погано, що я можу сумувати, що можу плакати. Але на це є свій час. І це є потрібне для нас. Це необхідне для нас. Навіть автор говорить, що навіть є час на війну і час на мир. Можемо собі над цим роздумувати, як це так. Звичайно, Бог не хоче війни. Бог хоче, щоб був мир. Але від первородного гріха ця війна, вона постійно є у світі. Війна між добром і злом, ця боротьба духовного, доброго і духовного злого, вона є і постійно буде, поки буде існувати цей світ. А ми зараз знаходимося всередині цієї боротьби, всередині цієї війни. І на це є тепер цей час. І важливо, щоб ми з цього слова для себе взяли, що маємо бути щирими перед Богом, щирими один перед одним, щирими в спільноті. І також важливо навчитися поважати стан іншої людини. Якщо комусь погано, то маю це поважати, шанувати, прийняти. В цей час більше молитися за цю людину. Не, скажу так, пхатися своїм «я можу тобі допомогти якось». Так, можливо, людині потрібен час, щоб побути в тиші, пороздумувати, також помолитися, поплакати, посумувати, але також і час, щоб радіти, час, щоб проявляти свої емоції. Дуже сильне це перше читання сьогоднішнє з книги проповідника. Тому що це події, які супроводжують наше життя, це різні періоди. І Євангеліє нам доповнює, підтверджує це слово, що у цих всіх подіях на першому місці завжди повинен бути Ісус. Тобто, чи я радію, чи сумую, чи я плачу, чи посміхаюся, Ісус залишається в центрі. Запитує Ісус апостолів, за кого ви мене вважаєте? Ми вчора чули про Ірода, котрий бентежився, бо теж не розумів, хто такий Ісус, чи він знову якийсь пророк, чи він Ілля, чи хтось такий із Старого Завіту. Але сьогодні Ісус вже не тільки цікавиться думкою інших, але Він цікавиться думкою апостолів, тобто найближчих. За кого ви мене вважаєте? Хто я для вас? В теології це називається христоцентризм, тобто зосередженість на Ісусі Христі. Тобто Христос є в центрі, а навколо Нього обертається все. Навколо Нього все відбувається. Все є підпорядковане Йому. Цілий світ, все творіння, людина, всі події, ситуації, все підпорядковане Христу. І тоді кожен період нашого життя, чи радісний, чи сумний, чи коли ми плачемо, чи посміхаємося, чи коли ми є в часі війни, чи в часі миру, то ми є щасливі, бо все зосереджене на Ісусі Христі. Сьогоднішня відповідь Петра – «Ти є помазаник Божий», тобто «Ти є Месія, Ти є Спаситель». Просимо Духа Святого, щоб дав нам у серце також цю відповідь, щоб вона була нашою, моєю і твоєю.
Ти є Месія, Господи, Ти є Спаситель мого життя. Амінь.